Через кадровий голод та ріст мінімальної заробітної плати українські аграрії збільшили плату сезонним працівникам до 200-350 гривень на день в залежності від регіону, кваліфікації працівника та складності виконуваної роботи. Проте українці неохоче погоджуються на таку оплату праці і відправляються на заробітки до сусідніх європейських країн. За словами Світлани Кедрової, керівника служби управління персоналом AgroGeneration, найбільша потреба у гарячий сезон у трактористах, водіях та підсобних робітниках. У компанії сезонних працівників оформлюють по відрядній системі оплати праці. Встановлюються розцінки, враховується кількість відпрацьованого часу, обсяг робіт, на основі яких і нараховується заробітна плата. На ягідних плантаціях у передмісті Любліна український працівник може заробити від 14 до 21 тисячі гривень на місяць, у залежності від кількості зібраної полуниці та її сорту. Крім того, можна брати додаткові години на прополювання кущів лохини. У сезон збору лохини за ящик ягід у 4 кілограми платять 72 гривні. Зазвичай роботодавець забезпечує безкоштовний проїзд в обидва боки – проживання, харчування, також за власний рахунок.